Так, моє вітання. Доброго дня. Дійсно, програма «На перспективу» в студії Луна Довгань. Зараз у нас спецпроект «Жіночі історії з НВ». Моє вітання всім, хто зараз дивиться нас онлайн, на Ютубі, у Фейсбуці. У нас багато де відеотрансляцій, так що можете нас не тільки слухати, а і дивитися. І приєднуватися також до нашої програми. Нагадаю, що можете писати нам на наш студійний вайбер 067-839-3878. Сьогодні крайня програма цього спецпроекту, і ми вирішили його присвятити одній дуже цікавій книзі. Це така нова книга українського ВОГ, яка присвячена українським жінкам, героїням, по суті, які змінюють світ, які залишають слід в українській історії. Хто це такі, чому саме їх обрали? Про це ми будемо сьогодні говорити з редакторкою відділу культури VOG.UA Дар'я Слободяник. В нашій студії доброго дня. Доброго дня, дуже рада тут бути. До нас вам ще приєднаються деякі спікерки, про що ми будемо говорити пізніше. Саме героїні цієї книги, яка ось зараз в нашій студії. Суперцікава книжка, класно, дуже красивий фотоальбом. Я вже мала можливість подивитися, полистати, дуже цікаво. І в першу чергу для того, щоб зрозуміти, що це таке, чому ви вирішили зробити цю книгу, яка мета цей фотоальбом? Доброго дня, дуже дякую вам за фідбек і за те, що вас це цікавить, по-перше. Щодо наших цілей, я думаю, що їх декілька. По-перше, це, мабуть, таке егоїстичне бажання показати те, що ми зробили за 7 років. Тому що кожного номера на наших шпальтах з'являється, ви дуже правильно сказали, героїні. Насправді, ми коли в редакції... В нас є літучки, і ми, як у всіх медіа, ми обговорюємо теми, ми називаємо наших персонажів саме герої. І так вийшло, що в нас більше жінок, тому героїні. Тобто нам хотілося показати, що ми зробили, хто був на наших сторінках, тому що ми даємо голос дуже цікавим українським героїням. Друга ціль – це, мабуть, естетична. Тому що ви можете показати так цю книжку от якраз крупним планом, щоб всі наші глядачі показати, щоб ось, там... будь ласка, ваш прямий да, у нас прямий ефір, крупний план. Ось, да, так виглядає ця книга, про яку ми зараз говоримо. Так, дійсно дуже приємно її тримати в руках. Треба якісне сказати, видання, що клас. Наша команда і на наш... обкладинці Тіна Кароль, яку не одразу впізнаєш, так, але дуже крутий образ. Так, ну така була ідея, щоб так, зібрали впізнати архів, так, те, що у вас було? Так, зібрали архів. Треба розуміти, що ВОГ – це все ж таки видання про моду. Не тільки про моду, а про моду. І дуже важливу роль грає в нашому виданні фотографія. Тому ви дуже правильно помітили, що дуже класні фото. І ось в якомусь сенсі нам хотілося поділитися цією естетикою. Естетикою, якою наш журнал насправді відомий у всьому світові. Тобто це факт, це я не хизуюся, це факт. І по-третє, ну це питання натхнення. Тобто, знаєте, цікаво, на вихідних мені дзвонила одна з героїн цієї книги, це Людмила Березницька, вона галеристка та куратор, і вона насправді... не просто галеристка-куратор, вона, мабуть, одна з найперших галеристок в Україні. Тобто вона заснувала свою галерею. Це була перша приватна галерея в країні взагалі там у 90-ті роки. Тобто вона дуже багато всього зробила для українського мистецтва. І що вона сказала? Вона говорила компліменти про цю книгу, вона героїня, там все дуже гарно, зрозуміло. І вона сказала таку дуже важливу річ, що поки хтось каже, що треба щось робити і підтримувати жінок, ви просто взяли і підтримали. Тобто, ну, такий цікавий її погляд з боку, що вдалося цією гарною книгою показати, які класні жінки. Насправді, я сьогодні вранці, коли думала про цей ефір і читала текст, який ми написали, там біографічні справки, тобто там нема великих інтерв'ю, велике інтерв'ю можна прочитати у нас на сайті. Загалом 60 жінок, так? Так. Я просто... подивилися на ці факти, наприклад, там про Вікторію Тігіпко ми пишемо, так, ми всі її знаємо як бізнесвумен, як людину, яка заснувала Одеський кінофестиваль, надзвичайно важливий. Ми пишемо про те, що вона зробила там свій перший мільйон у 25 років. Там є героїня Ірина Данилевська, всі ми знають, вона була у вас в ефірі. Це людина, яка, ну як ми можемо собі уявити сьогодні українську моду без неї? Тобто засновниця, це легендарна, да, так, mm-hmm, людина. Це Оксана Линів, про яку я дуже багато говорю, це композитор, її не так, диригентка, пробачте, диригентка, так. Її не так знають в Україні, тому що вона
вже давно не в Україні, але вона робить тут проєкти. Але Оксана Линів, львів'янка, вона входить у, мабуть, трійку чи п'ятирку найвизначніших жінок-диригентів у світі. Тобто вона зірка такого рівня, це складно взагалі уявити. Це... Вона зараз очолює в Граці, да? Вона вже театр. Не в Граці, в вона закінчила там контракт, вона зараз працює у Німеччині. Я можу проанонсувати, що в нас буде... Грудневий номер, вона там героїня. Це дуже цікаве інтерв'ю, дуже цікаве знімання, яке ми зробили у Німеччині. Нам це вдалося. І чому я сказала про Оксану? Так, це тема натхнення. Так, ось такий факт. Чому ми зараз пишемо про Оксану знов? Це вже третє наше інтерв'ю, тому що наступного року буде Байроцький фестиваль. Це фестиваль Вагнера, один з важливіших фестивалів музичних у світі класичної музики. Йому 140 років, і Оксана Линів, українка, буде першою жінкою, яка буде за диригентським пультом за 140 років. За 140 років. Ну, тобто для мене це неймовірні факти, я думаю, що ви зі мною будете згодні. І вона є тут, і її історію ми розповідаємо. Тобто це хто відповідь на питання. Хто ще є в цій книзі, ми поговоримо про це за кілька хвилин. За яким принципом підбирали жінок саме сюди? Чим вони особливі? Про все це за кілька хвилин. Дякую всім, хто нас слухає і дивиться. Так, продовжимо далі нашу програму. Нагадаю, що у мене в гостях Дар'я Слободяник, редакторка відділу культури Vogue.ua. Говоримо сьогодні про чудову книжку, яку зібрав, зробив український Vogue. І там зібрали героїнь українських, які, як я вже говорила, залишили слід в українській історії. У нас сьогодні 25-та програма, остання, кажу, крайня на сленгу такому медійному. Тому що сподіваємося, що буде ще у нас можливість говорити про жіночі успіхи і жіночі турботи. Те, чому присвячений спецпроект «Жіночі історії» з НВ. Повертаючись до цієї красивої книги, фотоальбому, можна її показувати. Ми є в відеотрансляції, можна на неї подивитися. Хто ще є у вас в цій книзі? Кого ще туди відібрали? Ох, там насправді дуже багато класних героїнь. Я кожного разу, коли її беру до рук, я просто, ну, так рада, і ну, це дуже круто. Це похвалила себе, свою команду. А, Джамала є ось в мене відкрита. Дуже гарна велика зйомка, яку ми зробили декілька років тому. А є Софія Ротару, так, якщо говорити про співачок. Є Онука. Є насправді, що класно у Vogue, це те, що на наших сторінках можуть з'являтися дуже різні героїні в одному журналі. Тобто це може бути, наприклад, і Олена Зеленська, і, наприклад, Еміне Джапарова. Це... Ці книзі теж є так, у вас, так? Да? Вони є обидві, так. Еміне Джапарова, яка є політиком, є заступницею міністра закордонних справ України. І, наприклад, поруч з ними можуть бути співачки, так, наприклад, там Юлія Саніна, Онука, Джамала, можуть бути дуже авангардні, такі сміливі художниці, так, тобто, ну, ті люди, яких, мабуть, не так добре знає широка аудиторія. Можуть бути спортсменки, наприклад, в нас тут є, так, Анна Різадінова, яка олімпійська чемпіонка, так, теж вона була нашою героїнею. А можуть бути жінки, які займаються благодійністю, ну, тобто, наприклад, Ольга Кудіненка, яка, ну, вона не просто займається благодійністю, вона зробила найвідоміший в Україні, я думаю, не тільки в Україні, поза Україною, фонд таблеточки, який допомагає дітям. Тобто, дуже, дуже різні героїні. Письменниця Оксана Забужко, Софія Андрухович, сюди, Ріна Цілик. Сюди в цю книгу ввійшли і перша леді, спортсменки, так, як ви сказали, так. Актриси. Так. Дизайнерки, так, ми вже говорили про Ірину Данилевську, так. І з нами пізніше включиться Лілія Пустовіт в нашу моделі, програму. Моделі, це я забула сказати, я просто редактор культури, тому я постійно говорю про своїх героїнь, але ну, зрозуміло, що там, Алла Костромічова, так, яка відома на весь світ. Я просто, Наталя Гоці я там бачила, да. Так, художниці, так, письменниці, засновниці благодійних фондів. За яким принципом ви підбирали? Тому що в Україні багато відомих жінок, які займаються непересічними справами, роблять якісь цікаві проекти. Як обирали? Треба сказати, що це антологія. Тобто ми не обирали, це не рейтинг, ні в якому випадку, тут немає ніяких позицій, тут просто з алфавітом розміщені жінки, і ми бачимо, що перша в нас Альона Альона, прекрасна співачка з літери А. Це антологія, тобто ми не збирали героїнь спеціально для цієї книги, ми
відкрили свої архіви, а вони дуже великі за 7 років, ми дуже багато чого зробили класного, і ну, показали цих героїнь. Щодо того, як обирали, в нас ну, такі були два важливі критерії. Це перше, це рівень фотографії, ну, тому що зрозуміло, що для Vogue фотографія – це ну, основа основ, це дуже важливо. Тобто нам хочеться показувати, які є класні фотографи в Україні, у світі. Тобто це, так, пробачте, це перший момент, це рівень фото, ну і другий момент, звісно, це рівень там впливовості і значущості цих героїнь. Але, звісно, увійшли не всі, просто тому, що ми просто не встигли ще зробити зі всіма класними жінками в Україні інтерв'ю, не всі були доступні, ну просто не встигли, але я думаю, що дайте нам декілька років, ми ще зробимо ще зробити таку книжку. 50, 60, 100, і ще буде в нас так, том другий, да? Книга про мистецтво. Вох. Тобто так, будемо робити обов'язково, просто потрібен ще час. Для кого ця книга? Хто цільова аудиторія? Я про це думала, і ми про це думали. Ну, я думаю, що буде правильно сказати, що оцінять цю книгу візуали, естети, тобто люди, які, наприклад, колекціонують видання про фотографію, про мистецтво, люди, які люблять моду і люблять ну, такі сильні візуальні образи. Але не тільки насправді, тому що ось те, що, який ми фідбек отримали вже другий тиждень, так, книга у продажу, ми зрозуміли, що книга цікава будь-якій жінці в Україні саме завдяки цим історіям. Тому що коли ти читаєш ці неймовірні факти про Оксану Линів, яка ну просто зірка там номер один, так, про Джамалу, скільки вона зробила, про Ірину Данилевську, про всіх українських дизайнерок, так, про Лілю Пустовіт, яка заснувала свій бренд, можете собі уявити, у 98-му році, тобто це ну, дуже давно, так, яка була країна. Країна була зовсім інша, і зараз вона працює і продається по всьому світові. Тобто, коли ти, ну просто ось я жінка, я читаю ці історії, я думаю, блін, яка в нас країна, яка в нас жінки, ми все можемо, надихає. Я все можу. Ну, тобто так, це такі пафосні речі, я кажу, але це, ну я думаю, що це так і є. З однією з таких жінок, хто є героїнею вашого проєкту, ми поговоримо буквально вже за кілька хвилин. Дякую всім, хто нас слухає, дивиться. Зараз робимо невеличку перерву на новини. Нагадаю, що це спецпроєкт жіночої історії. В студії Луна Довгань. Дякую всім, хто нас слухає, дивиться. Продовжимо далі говорити про нову книгу українського Vogue, яка, нагадаю, присвячена героїням, які змінюють світ, змінюють Україну і які вже залишили свій слід в історії України. Тому саме їх і взяли ось в цей фотоальбом, в цю книгу. Нагадаю, в нашій студії редакторка відділу культури Vogue.ua Дар'я Слободяник. І також, нагадаю, наш вайбер, за яким ви можете писати ваші запитання, ваші відгуки, ваші ремарки. Студійний вайбер 067-839-3878. Так, ми вже в попередніх частинах показали, як виглядає ця книга, фотоальбом. Дуже шикарні образи там, цікаві цих героїнь. Інколи так зразу і не впізнаєш, але дуже креативні. А де, як придбати цю книгу? Вона в доступі, так? Тобто, якщо хтось от зараз послухає, хоче собі теж таку придбати, мати? Так, можна її придбати у книгарнях, у фізичних книгарнях. Це книгарня «Є» та «Буква». Також можна придбати у ЦУМі. Якщо вам зручно онлайн, це можна зробити в першу чергу на нашому сайті Vogue.ua, можна зробити на сайті нашого партнеру Symbol.ua. І можна, звісно, Amazon і eBay, тому що книга українською і англійською, тобто ми дуже сподіваємося, що будуть міжнародні читачі також. Так, у нас вже є на зв'язку одна з героїнь вашої книги, цього фотоальбому, це Вероніка Селега, генеральна директорка Директорату внутрішньої гуманітарної політики Офісу Президента, вона ж засновниця бібліотеки майбутнього і засновниця школи ораторського мистецтва. Пані Вероніко, доброго дня. Добрий день. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Скажіть, будь ласка, що вас надихає? Чому ви також робите такі соціальні проекти, такі непересічні проекти? І теж є от такою жінкою-взірцем, про яку розповідають в цій книзі. Дякую за запитання. Давно ніхто не запитував, що надихає, тому це спонтанне запитання. Воно буде максимально відвертим. Найбільше надихають зміни. Але ті зміни, які приводять до ну, такого внутрішнього відчуття максимального задоволення. Тому що зміни, як на мене, це завжди про рух.
Ось тому це дуже цікаво, що з ВОК ми познайомилися, увага, на фоні соціального проєкту змін публічних бібліотек міста Києва. Це було, мені здається, найбільш екстравагантне таке знайомство, і це була рубрика взагалі «Агенти змін». Тоді разом зі мною ще була Зоя Литвин, Яна Ібрагімова. І ми всі говорили про те, чим займаємося в житті, і це було не про моду. Ось. І це просто для мене було дивовижно. Я думала, що чому, зараз... пані Вероніко, ви займаєтеся саме цими речами? От бібліотека майбутнього, такий соціальний проєкт, якщо можна для наших слухачів кілька слів про нього. Бібліотека майбутнього – це проєкт, який займається перетворенням локальних бібліотек міста на сучасні бібліотечні простори, які залишають по формі ту суть роботи, яка і є, де книга є номер один на першому місці, і популяризація читання є головним профілем бібліотеки, але зміна простору і зміна програмного наповнення бібліотеки призводить до того, що там з'являється більше читачів. Це якщо дуже коротко про суть. І на сьогоднішній день, вже маючи, ну і займаючись бібліотеки, може, з позиції там державницької, так зараз просто більше можливостей не тільки в сфері змін в бібліотеках, але і в багатьох інших культурних напрямах. Для того, щоб зробити бібліотеку сучасним простором, я бачила такі бібліотеки за кордоном, туди багато грошей вкладає Євросоюз. Як у нас з фінансуванням цих бібліотек? Звідки? Це тільки місцевий бюджет. І якщо ми говоримо про ОТГ, про об'єднані територіальні громади, то це бюджет ОТГ, який, якщо громада вирішує спрямовувати на перетворення бібліотек на сучасні простори, так це і відбувається. Ви вже побачите багато хороших прикладів по Україні, де ви побачите сучасні бібліотечні простори. Якщо там 4 роки тому це був тільки початок, і це було дивовижно побачити десь нову бібліотеку, і це викликало більше підозр. Тобто, напевно, це хтось з іноземних фондів. На сьогоднішній день вже в кожному районі і міста буде, і в кожному місті України вже є великі, достойні, дуже круті приклади. Чому ви займаєтесь саме соціальними проектами? Можна аж тільки зосередитись на комерційних? Ну, комерційні – це просто не моя історія. Є кому займатися комерційними. І це... А яка ваша історія? Історія моя пов'язана з тим, що після Майдану, коли був сплеск такої громадянської активності у багатьох людей, коли ставиш собі запитання, що було б цікаво собі змінювати в просторі, в якому ти живеш, і в місті, в якому ти живеш, просто моя увага, вона пала на бібліотеки. І маючи досвід іноземних подорожей, спеціально подивитися, якими є бібліотеки в інших містах, в інших країнах, ти розумієш, що провести такі зміни в своєму місті – це не складно. І це не потребує від тебе там 3-4-5 років життя. Це набагато швидше можна робити за наявності волі місцевої влади, бізнесу, який, так, він має допомагати там в багатьох питаннях, які просто місцевий бюджет не покриє. А які вже є результати вашої роботи? От що вже зробили, що вже можна пощупати, сказати, що це вдалося? Перша бібліотека, яка вдалася, і там, де проводилася зйомка на ВОК, тоді ще бібліотека була повністю розтрощена, це бібліотека на Подолі імені Валі Котика. Вона найменша, але вона моя найулюбленіша, найвдаліша. Вона дуже компактна і дуже дієва. Навпроти кінотеатру «Жовтень». Одна з нових і неймовірних бібліотек – це на Троєщині бібліотека номер 115. Це величезний простір для дітей, це найбільша публічна бібліотека, 1000 квадратних метрів. І там, якщо буде можливість у когось з наших слухачів відвідати її, або хтось там живе, то обов'язково її не можна оминати увагою. Найближче відкриття – це бібліотека на Нивках імені Костомарова бібліотека. Це такий двоповерховий безбар'єрний простір. Всі бібліотеки, якими займалися ми, вони є безбар'єрними. Що такі... там ще такого є цікавого, сучасного для розуміння слухачам? Чому це сучасний простір, якщо хтось ще не дійшов до такої бібліотеки?
Так, якщо коротко, то, по-перше, це дуже важливо. Всі бібліотеки виконані за безбар'єрними стандартами, так? Тобто у них немає обмежень ні для кого. І це стосується не тільки людей з інвалідністю, але й елементарно людям похилого віку набагато простіше відвідувати різні поверхи бібліотеки. Програмно бібліотеки надають більше можливостей для такого процесу, як навчання протягом життя. Тобто це означає, що є багато курсів додаткових, є технічне забезпечення, яким можуть користуватися всі бажаючі. Є там швидкісний інтернет, є комп'ютери, планшети, є, ну, наприклад, в бібліотеці на Нивках є окремий простір, який буде займатися дослідженням космосу. Круто. Тобто є все обладнання для того, щоб діти, які не мають змоги відвідувати платні курси, могли приходити в свою місцеву бібліотеку біля дому. Є можливості для пошуку роботи, для оплати комунальних послуг людям похилого віку, їм допоможуть і пояснять, як це робити далі самостійно. І це можна робити прямо з бібліотеки. Можна вивчати мови. Почули. Давайте тут поставимо три крапки і продовжимо цю розмову за кілька хвилин. Зокрема, і хочеться почути вашу думку, що треба робити жінкам, щоб більше бути впевненими і реалізовувати себе. Почуємось за кілька хвилин. На перспективу. Все, що турбує сучасну жінку, в програмі Ілони Довгань. На перспективу. На радіо НВ. Моє вітання ще раз. Продовжимо далі нашу програму. Спецпроект «Жіночі історії з НВ». Нагадаю, що ми сьогодні говоримо про книгу українського ВОГ, присвячену героїням, які змінюють, можна так навіть сказати, українську історію. Нагадаю, що там серед успішних 60 українських жінок, представлених в книзі, Олена Зеленська, Міла Йович, Тіна Кароль, Маша Єфросініна, Софія Андрухович, Емінет Джапар, Ганна Різадінова, Джамала, Онука. Про багатьох з них ми вже встигли поговорити з гостем моєї програми Дарією Слободяник. Нагадаю, вона зараз в нашій студії. Це редакторка відділу культури Vogue.ua. А з нами на зв'язку одна з героїн цієї книги, цього фотоальбому, Вероніка Селега. Генеральна директорка Директорату зовнішньої гуманітарної політики Офісу Президента і засновниця бібліотеки майбутнього, про що ми, в принципі, говорили в попередній частині. Пані Вероніко, з нами на зв'язку? Так, про сучасний простір, про сучасні бібліотеки, якими ви займаєтесь, цими соціальними проектами ми поговорили. А от цікаво, що б ви порадили, як допомогти жінкам, які хотіли бути більш реалізованими? Що треба зробити, щоб вони були більш впевненими і рухалися в цьому напрямку? Ну, тут рецепт може бути простим – це займатися тим, до чого лежить душа. Не обов'язково займатися тим, що є модним і мейнстрімовим на сьогоднішній день. Тобто дуже важливо відшукати те, від чого людина отримує максимальне задоволення внутрішнє, перш за все. Як казав, за філософією Сковороди – сродна праця. Оце приблизно воно. І обов'язково вивчати міжнародний досвід. А як бути більш впевненими? Тому що жінки часто, знаєте, не впевнені в собі, і є такі певні стереотипи, до речі, як ви теж до них ставитесь. Нам часто про це пишуть на Viber студійний, що в першу чергу жінка має вийти заміж, народити дітей, все інше, реалізація – це вже потім другорядне. Ну, є середовище і правила, які дійсно до цього підштовхують, і це є норма, яка не обговорюється. Але, слава Богу, ми живемо з вами в той час, коли є вибір і коли правила вже, ну, не те, що настільки не зарегламентовані, а дійсно можна все. Все в напрямі самореалізації та пошуку того, що буде мене на сьогоднішній день задовольняти. Тому ми живемо з вами в дуже демократичному середовищі, коли можна знайти те, що близько, те, що хочеться, і принаймні спробувати. Не обов'язково, що саме ця робота буде там головним напрямом в розвитку, але пробувати, не боятися і проявляти сміливість в кроках потрібно обов'язково. І вже після цього приходить впевненість в тому, що так, все вдається.
Також будемо ще говорити про певні стереотипи, які теж часто звучать. От є стереотип в суспільстві, що високу посаду має займати чоловік. Це якось більш традиційно в нашому суспільстві. І ще кажуть про те, що якщо жінка чогось досягла, я, до речі, читаю схожі тут дописи у нас в Вайбері, далі їх озвучу, то це, очевидно, їй хтось допоміг. Чому ви вважаєте, що є досі такі упереджені от ставлення? Це дуже серйозні пережитки попереднього устрою нашого суспільства, коли це дійсно так і було, коли високі і найвищі посади займали виключно чоловіки. Тому перехід, який зараз відбувається, і, наприклад, в міжнародних компаніях, які є в Україні, я вже ніде не почую, щоб це когось дивувало, що жінка є керівником там великого колективу. Я вам відверто скажу, що ідучи працювати в Офіс Президента, у мене були однозначно побоювання про те, що зараз почнеться. По-перше, вік, а по-друге, стать. Я вам, вік, що мається на увазі? Вік молодий. Тобто, хто це? Хто це? Жінка? І там ейджизм в іншу сторону, да? І він настільки, він дуже поруч. Тобто, жінка до 35 керівником колективу – це точно щось дуже підозріле. І вже навіть в цій установі, ви можете знайти такі приклади, але це будуть поодинокі такі, приклади доби динозаврів. Тому, чесне слово, вже майже ніде, і навіть з розповідей там своїх колег рідко таке можна зустріти. Ось, але навіть 5 років і 10 тому, так, це було. І просто кількість жінок, які рухаються і дійсно зі сміливістю займаються тим, чого прагнуть, і їм вдається. Просто вони своїм прикладом змивають цю статистику. Клас. А ще от на сам кінець, хто для вас є таким взірцем, або, можливо, ким ви захоплюєтесь з українських жінок? Ким я захоплюю з українських жінок? Так, хороше запитання. Якщо можна, не конкретний образ, а я вам скажу, що не так давно я познайомилася зі світом політики українським ближче. І кількість жінок, яка є, і кількість жінок, які охоплюють там ту взагалі сферу, якою займаються, і наскільки багато і активно себе ведуть, що мене це по-доброму вражає. Я захоплююсь тим, що нас так багато. І тим, що це не... є такі приклади фасадних, фасадних жінок, коли... це так звучить, не дуже красиво. Я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі, коли... це красиво, коли на великих серйозних зібраннях є там частина жінок. А є, коли без там конкретних жінок, там... просто не відбудеться той чи інший круглий стіл. І з такою тенденцією мені цікаво зазирнути в майбутнє і подивитися, що буде далі. І з кожним роком статистика навіть присутності в парламенті, вона змінюється. І вона змінюється на краще. А про когось одного я подумаю, бо їх насправді багато. Можна кілька б назвати. Окей, пасибі, відпускаю вас, дякую. Вероніка Селега була з нами на зв'язку, а в нашій студії Дар'я Слободяник, редакторка відділу культури Vogue.ua. У вас є такі жінки, якими ви захоплюєтесь от щиро так? Насправді, майже після кожного інтерв'ю, це інтерв'ю і з тими жінками, яких ми тут бачимо в цій книзі, я відчуваю це захоплення. Я розповідаю колегам, друзям, чоловікові про те, які ці неймовірні жінки наші героїні. Щодо захоплююся, я скажу банально, але дійсно в мене дуже крута, сильна мама, тендітна, але дуже сильна. Бабуся в мене була дуже сильною жінкою. Вона була суддею, прокурором, і це, звісно, накладає цей відбиток, але це була дуже сильна жінка. А щодо героїнь конкретних, які є в нашій книзі, то абсолютно суб'єктивно скажу, що мене вразила Еміне Джапарова, про яку я сьогодні вже говорила, так, замміністра закордонних справ. Вона була героїнею нашого вересневого номеру, вона є тут в книжці. Вона перша кримська татарка на такому рівні, яка в Україні займає посаду такого рівня. Вона опікується не тільки питанням Криму, питанням прав людей, а й питанням гендерної рівності в МЗС.
вона разом з Дмитром Кулебою, вона розповідала про те, як вони зробили гендерний аудит, і як вона зрозуміла, що проблема не тільки в тому, що тільки третина людей – це жінки. Проблема не в цьому. Вона дивиться глибоко, і це мене дуже вражає. Ну, рівень цієї особистості, внутрішній, духовний. Вона сказала про те, що жінок багато, але дуже мало жінок на керівних посадах. Посол, ну, посол – це така найвища, так, посада. Посол – це єдиний посол. Ну, тобто, одна жінка займає посаду посла. Це пані посол, так правильно казати, тому що нема фемінітиву. Амбасадорка. Так, пані посол Іорданії. І мене казала про те, що ось в чому проблема. Тобто, жінки працюють у нас в МЗС, так, вони мріють бути дипломатами, подорожувати, представляти Україну, але вони бояться займати, ну, тобто, бояться йти. Жінки бояться, чи бояться. Там є якісь перешкоди, чому вони не можуть? Але про це давайте поговоримо за кілька хвилин. Прийшов час зробити нам невеличку паузу, і у нас багато запитань на Viber, про це також поговоримо в наступній частині. Дякую, що нас слухаєте. Так, доброго дня ще раз, хто до нас приєднався і слухає зараз спецпроект «Жіночі історії ЗНВ». Дякую всім, хто нас слухає і дивиться. Ми в прямому ефірі. Нагадаю, що ми на гостях редакторка відділу культури Vogue.ua Дар'я Слободяник. Говоримо ми про чудову, красиву книгу, фотоальбом, в якій і перша леді, і художниці, і письменниці, моделі, спортсменки, актриси, балерини, дизайнерки, засновниці благодійних фондів. Словом, сильні особистості, жінки, саме жінки, які надихають власним прикладом, презентують Україну. Як ми вже говорили, що там є біографічні довідки, дуже красиві, стильні фотографії, фотосесії такі шикарні зробили. І це така антологія фемінізму і моди, як ми вже про це говорили, стильні образи 60 видатних українок. Дар'я, нам пишуть багато на Viber. Нагадаю, наш номер 067-839-3878. Зокрема, і про те, ось Ярослав нам пише, завжди поважаю, люблю жінок, але не розумію феміністок. У нас і так рівні права. Навіщо потрібні такі книжки? Що ви цим педалюєте? Часто на нашу програму от подібного роду питання пишуть. Обожнюю ці питання про те, навіщо потрібен фемінізм. Я думаю, що якщо б в нас все було ок, ніхто б про це не питав. Якщо б вийшла ця книга про успішних чоловіків, всі б сказали клас, і ніхто не питав, а навіщо взагалі робити книгу про чоловіків? Тому я думаю, що в цьому запитанні в ньому є відповідь. А ну навіщо, якщо так дуже коротко, так просто, щоб надихнути, щоб кожна з нас прочитала про успіхи інших українок і зрозуміла, що вона може все і нема ніяких перешкод. Я думаю, що ця книга, вона і про свободу, в тому числі це про те, що говорила Вероніка. Тобто свобода і вибір – це основа основ, і ніхто не має вказувати, що і як робити. Ми маємо самі обирати. Так, ідемо далі по запитаннях. Запитує нас Людмила, чи є в вашій книзі Ліна Костенко? Ні, Ліни Костенко немає, але я дуже сподіваюся, що в наступній книзі вона з'явиться. Просто в цій книзі є ті героїні, з якими ми змогли вже зробити інтерв'ю і зйомку. З неї ми намагалися зробити, але в нас не вийшло. Але я думаю, що ми це обов'язково зробимо, тому що ну, якщо говорити про культуру і про поезію, взагалі про культуру, це людина номер один, звісно. Так, пишуть далі, уважно слухають нашу програму і запитує Тетяна, а чи посол в Англії хіба не жінка? Це про те, що ви говорили щодо жінки-амбасадорки в Йорданії. То ось вже з липня Вадим Пристайко, посол України в Великобританії. Раніше дійсно була жінка, тому зараз от ситуація наразі вона така. Вона змінилася, так. Наш номер 067-839-3878. Пишіть далі ваші запитання, ваші ремарки, ваші думки з приводу цієї книги. Навіщо потрібні такі книги «Народ неогомонний»? Що ви хотіли цим підкреслити? Дивіться, на початку я вже говорила, що, по-перше, хотілося показати, що зробив український Вог. Це архів, це результат нашої роботи. А по-друге, це книга натхнення і це книга приклад. І по-третє, це Ілона про це сказала дуже багато разів, що це дуже естетична, дуже гарна книга. І якщо ви ціните книги... Я Вероніка, мабуть. Ні, ви сказали, на початку, що це дуже гарна книга. Ага, окей. Так. Ну, було ж таке. Однозначно. Я бачу її, вона дуже красива. Так, і якщо ви цінуєте класно видані книги, а таких зараз в Україні багато,
то цього питання взагалі не буде навіщо. Тобто вона не тільки прикрасить так, книжкову полицю, вона ну, буде надихати, вона класно дуже зроблена. Пишуть нам чоловіки, що ми підтримуємо такі книги, і жінок підтримуємо, не щодня оточують дуже класні жінки. Продовжує нам писати Ярослав. Спасибі. Це правда, так. Це правда. Так, ми в прямому ефірі, нагадаю, що ми на гостях Дар'я Слободяник, редакторка відділу культури Vogue.ua. Сьогодні ми говоримо про ось цю чудову книгу фотоальбом. Ми продовжимо за кілька хвилин. До нас приєднається українська дизайнерка Лілія Пустовіт. Нагадаю, вона також є однією з героїнь цієї книги, де зібрані ось історії, біографії 60 видатних українок. Ну і з нею поговоримо, що їй дає натхнення і наскільки складно чи легко їй утримуватися в такій топ-позиції українських дизайнерок, бізнесменок, підприємниць уже багато років. Дякую всім, хто нам пише, слухає і дивиться. Так, продовжимо далі говорити про нову книгу «Українську Вог», яка присвячена героїням, які змінюють світ і залишають свій слід в історії. І ось зараз ми будемо говорити з українською дизайнеркою Лілією Пустовіт. Вона з нами на зв'язку. Пані Лілія, доброго дня. Доброго дня. Раді вас вітати в ефірі Радіо НВ. Я також дуже рада. Спасибі. Говоримо ми ось про цю цікаву книгу, куди ввійшли 60 жінок, українок, які, як я вже казала, дійсно залишили слід в історії, що продовжують далі робити прекрасні речі, прекрасні такі проекти. Я тут всіх запитую, що дає натхнення на такі речі? Що вам дає натхнення? Ну, насправді, ну, мені дають натхнення і самі українські жінки. Я надихаюся їх силою і вмінням вставати і йти далі, як би не було важко. Це дійсно, і ну, всі, коли я була на презентації цієї книги, ну я дивилась, боже, ну вони всі такі гарні, ці українки, надзвичайні. І окрім того, вони ще й талановиті, і дійсно повні якоїсь такої енергії надзвичайної. Вони не просто красиві жінки, а ну, дійсно кожна багато чого зробила в своєму житті і ще буде робити, дійсно, як ви кажете. Тому мені здається, ну і ще я надихаюся якимись поїздками за кордон, там де або в Україну, ну там де є багато якогось етно ремесел якихось, там де люди багато працюють автентичного руками, такого, автентичного да? одягу, угу. Так, або ну посуд, або ще щось, ну то що дійсно якесь сповнена такою енергією, яке може бути і давати нам, сучасним жителям урбану. Угу. Щось таке сакральне, силу. Та? Так. Скажіть, будь ласка, нам тут пишуть чоловіки, що навіщо випускати такі книги? Чому саме тільки про жінок? Як ви ставитесь до такого роду подій, книг, заходів, які акцентують на успішних жінках? Навіщо це потрібно і чи потрібно? Ну, дійсно, я ніколи не задавала собі такого питання. Ну, мені не доводилось там дуже конкурувати з хлопцями, тому що в нас навпаки, коли я вчилася, дівчат, звичайно, що там в закладі легкої промисловості, там завжди дівчат більше. І тому в мене ніколи не було такого питання. А насправді, мені здається, просто, ну, певно, що є книги про чоловіків, і мають бути книги про жінок. І все одно ми різні, і в чомусь ніколи один іншого не замінимо. Тому, мені здається, це нормально. Клас. Скажіть, чи може ця книга допомогти іншим жінкам? Це може бути якимось дороговказом, натхненням, щоб теж от робити якісь такі класні справи? Ну, звичайно, звичайно, мені здається, що ну молоді зараз, ну якимось дівчатам-підліткам чи студенткам, ну ми ж самі, я не дуже так багато спілкуюся з такими дівчатами, але коли мені доводиться зустрічати, і для них дуже важливі якісь певні орієнтири духовні, моральні. І не тільки те, що вони бачать по телебаченню, а ще про щось треба читати в книжках і читати не тільки там про, я не знаю, про Коко Шанель історії, а про своїх також треба ну знати, тому що ну, дійсно багато яскравих особистостей, особливо ну
співачки в нас, які в цій книзі, подивіться, і Джамала, і Ната Жищенко, і Софія Ретару. Це кожна окрема історія, яка має надихати багатьох. Що потрібно жінкам для більшої впевненості, для самореалізації, не боятися це робити? Можливо, якщо можете сказати якісь лайфхаки або якісь поради дати? Я нещодавно якраз на цю тему вже спілкувалася, тому що там був конкурс для молодих жінок-підприємець. І я і свої читала відповіді, і інших людей, які приймали участь в журі там в цьому конкурсі. І всі кажуть одне і те саме. По-перше, треба спілкуватися зі своїми подругами і з такими людьми, які вже чогось досягли. І жінки дійсно, ну, вони підтримують одне одну завжди. Таке сестринство, да? Корпоративність, да, така. Сестринство, угу. Так. Звичайно, родина, звичайна команда, що поруч мають бути люди, які вірять в тебе. І щоб ти не зробив, вони мають, як, знаєте, це така має бути безумовна віра і любов. Ну, а перше за все, це, звичайно, ну, все дається в дитинстві, коли дівчинка ще маленька. Ну, коли їй тато з мамою дали цю впевненість собі, то, звичайно, що їй буде набагато простіше в дорослому віці. Тобто такі основи закладаються ще в родині і теж треба підтримувати дівчат. Звичайно. Спасибі вам велике. Спасибі, що приєдналися до нашої розмови і спасибі за всі ті прекрасні речі, прекрасні проекти, які ви робите. Лілія Пустовіт, українська дизайнерка, з нами була на зв'язку. Нагадаю, в нашій студії редакторка відділу культури в ОКЄ Дар'я Слободяник. На вашу думку, як ви, Дар'я, оцінюєте? Я знаю, що ви журналістка, так, уже з досвідом, ви давно працюєте в ВОГ, досліджуєте, ви працюєте з жінками. Що не вистачає жіночому лідерству в Україні? Що потрібно? Як ви його оцінюєте? Дякую, дуже актуальне питання. Я хотіла б зауважити, щоб мене всі правильно зрозуміли, що я не правозахисниця, я не громадська діячка, я не юрист, тобто я не можу оперувати не 100% правильними речами. Але у вас є своя думка і своя позиція, я так думаю. Так, але так, я така дуже активна, навіть іноді агресивна феміністка, як мене називають. І я просто журналіст, який дуже давно пише про культуру, і так складається, що мої героїні у ВОК – це жінки, які займаються, ну, такими важливими соціальними речами. І, звісно, коли ми, наприклад, робимо там інтерв'ю з Машею Єфросініною, яка амбасадор ООН саме з питань гендерної рівності, вона дуже багато речей розповідає, ми намагаємося підтримувати її проекти. Тобто, тому я в цю тему занурена. Що не вистачає, складно говорити, хочеться сказати, що неймовірно круті, надихаючі жінки, останніми роками їх все більше і більше, ну не так, їх завжди було багато, але зараз вони, я думаю, що там останні десь років 6 після 2014 року відчувають себе впевненішими, в тому числі і в державних установах, наприклад, я вже говорила так про МЗС, і вони дуже багато розповідали про гендерний аудит і про ті речі, які вони намагаються робити, щоб жінка почувала там себе впевнено і не боялася, наприклад, йти далі по кар'єрних сходинках. Тому мені здається, що зараз дуже все класно, активно розвивається, але... Як боротися з тими стереотипами, які ще присутні в суспільстві щодо дискримінації жінок, наприклад? Я думаю, що треба нам дуже багато говорити. Ось що робите ви, що робимо ми, що робить кожна з наших героїнь, яка в кожному інтерв'ю говорить про певні проблеми, з якими вона стикається. Я, як журналіст, дуже вірю в факти. Тобто, коли ООН кожен рік підсумовує так і каже, що у світі кожна там п'ята жінка страждає від домашнього насильства, в Україні це там кожна третя жінка. Чи це може бути навпаки, у світі кожна третя, в Україні кожна п'ята. І що тільки там з цих жінок 10% дзвонять у поліцію. Інші 90% вони просто бояться. Є і таке. Я за те, щоб ми, кожна зі свого боку, що вона знає, вона говорила. Тобто мені здається, що факт – це найкраща річ, щоб на нас впливати. Коли ти це чуєш, ти вже не можеш залишатися осторонь цієї проблеми. Ось і все. Почули, спасибі. Чи будуть ще такі книги? Звісно, будуть. Це вже не перша наша книга. В нас ще була одна книга. Вона була присвячена, вона вийшла в 2018 році. Це була присвячена моді у ВОГ. Зараз це видатні українки у ВОГ. Через рік в нас буде, я думаю, книга присвячена мистецтву у ВОГ, тому що в нас є арт-номер, і мистецтво – це дуже важлива тема. Ми робимо мистецькі проекти з українськими світовими художниками.
І я думаю, ще будуть жінки, тому що ми говорили, що ну, є нам дуже є ким багато надихатися, жінок. Да. Так, просто потрібно дещо більше часу. Так. Спасибі. Дякую вам за цю чудову справу, яку ви робите для натхнення жінок України і не тільки України. Спасибі. Дякую вам дуже. Нагадаю, у нас в гостях була редакторка відділу культури Vogue.ua Дарія Слободяник. Спасибі всім, хто нас слухав, писав, дивився, говорив свої небайдужі думки. Дякую всім, хто зазвичай слухає нашу програму «Спецпроект «Жіночі історії з НВ». Нагадаю, що можна слухати як подкаст нашу програму, можна нас на Ютубі дивитися, є в нас відеотрансляції. Це була фінальна програма в цьому спецпроєкті. Дякую всім, хто долучався до її створення. Авторка і ведуча Ілона Довгань, Радіо НВ. Дізнайся нове.